наш круглый стол, и который называется «Высокая правовая культура христиан как следствие их веры». Я думаю, что нам, верующим людям, не секрет, что вера всегда отображается в жизни человека. И мы, вот, когда исследуем Писание, мы видим, как вера или как обращение некоторых людей повлияло на их дальнейшую жизнь. Вот. И здесь для нас, наверное, является таким самым, ну, лично для меня, самым таким актуальным примером — это апостол Павел, жизнь которого кардинально изменилась после обращения. То есть до обращения был определенный образ жизни, он был гонителем церкви, то есть он преследовал людей, и его специальная задача была их спасти и лишать их жизни. После обращения он занялся их спасением. То есть здесь мы видим о том, что вера кардинально поменяла жизнь человека, изменила его образ жизни. Ну, я думаю, что это не единственный пример, о котором мы можем говорить, и Библия истрит такими примерами, и наша жизнь. Я думаю, что мы знаем людей, о которых можно сказать, что их вера изменила их. Вот. И теперь встает вопрос, меняет ли вера в Иисуса Христа нашу жизнь в сфере правовой нашей культуры. И вот здесь мне хотелось бы порассуждать, как ли это, потому что я думаю, что мы знаем как положительные примеры влияния веры, так и негативные примеры, когда вроде бы человек позиционирует себя верующим во Христа, посещает церковь, но при этом образ жизни его говорит совсем о другом. Вот, и для некоторых людей это может являться преткновением или соблазном в их вере. Вот. И здесь бы я хотел разбить нашу дискуссию на несколько таких вот моментов. Первое – это как бы бытовая наша вера или бытовое послушание закона на, скажем так, на бытовом уровне. Да? То есть, например, многие из вас являются, или из нас являются автомобилистами, владельцами, счастливыми обладателями автомобилей, да, и каждый день мы ими пользуемся, естественно, подпадаем под правила, под действие закона про правила дорожного движения. Вот, и здесь мы можем на своем бытовом уровне вот отследить, как мы подчиняемся ли мы этим правилам, выполняем ли мы их, нарушаем ли. Если нарушаем, как мы пытаемся решить этот вопрос или не пытаемся его решить. Это такой вот как бы первая наша планочка, как бы бытовая, да. То, что касается лично каждого, и то, что, ну скажем так, не всегда заставляет нас проявлять нашу веру. Да? Второй момент — это высший, как бы я, ну, для себя определяю, уровень. Когда мы сталкиваемся с определенными искушениями, когда наша должность, либо статус, либо что-то еще дает возможность нам зловживать и, да, приобретать незаконным путем какие-то средства, которые в принципе мы потом можем пожертвовать. Церковь, построить церковь, не знаю, еще что-то с ними сделать, чтобы их обелить как-то и тем самым оправдать себя и наше поведение. То есть как бы две таких как бы группы. Это первая, бытовая, которая не несет нам никаких, скажем, привилегий, преимуществ и выгоды, да, это, то есть выполняем, не выполняем. Если я понятно объясню. И второй момент — это та сфера послушания там, или выполнения законов, или нарушения законов с целью обогащения. Вот, потому что зачастую, когда мы говорим о влиянии нашей веры на нас и на нашу правовую культуру, подразумевается, что наша вера в чем-то нас ограничивает, в чем-то нас дисциплинирует и в чем-то заставляет нас двигаться в том русле, как исполнение закона. Вот. Об этом мы хотели бы поговорить сегодня. У нас есть два хороших эксперта. Это Сергей Вула, адвокат,
и руководитель движения, переведу на русский язык, нет коррупции. И Андрей Гнедец, юрист и помощник народного депутата, работник Верховной Рады, да, правильно? Ну и ваш покорный слуга Андрей Сомов, тоже юрист, помощник народного депутата и глава Ассоциации христиан-юристов. Каким как бы образом мы построим свою дискуссию, я думаю, что давайте мы дадим возможность высказаться нашим, скажем так, экспертам, а потом все вместе обсудим всю проблематику. Дякую, Андрій. Я, напевно, дуже радію з того, що ми можемо поговорити насправді на достатньо таку серйозну тему щодо правової культури, високої правової культури, яка є наслідком віри. Для багатьох це насправді розрив шаблону. Як це я маю високу правову культуру, як це я розумію, що таке закон, виконую його закон, шаную цей закон, я є небайдужий до цього закону, і це є наслідком моєї віри. Дуже часто багато людей сприймають віруючи, що закон – це щось чужде, це щось ось таке, це, може, продукт держави. Ну, ми не знаємо цей закон, ми до нього байдужі, ми взагалі не розуміємо, як ця система працює, а потім згадуємо, а, що десь є закон і це повинно по закону поступити, ну, це щось хтось десь там придумав. Але коли ми починаємо дивитися в Біблію, і коли я свого часу вивчав це питання, закон і право, я був вражений. Я був вражений, брати і сестри, наскільки це однією із центральних тем віри, Слова Божого і відношення Бога до самої і людини, і особистості, і землі, як такої, і Божого суспільства. Це є такою центральною темою, як святість, як людина, як відношення з Богом, як гріхопадіння, як воскресіння, як спасіння. Це такою ж є центральною темою. Що цікаво. Давайте я навіть таки трохи оформив, знаєте, таких 12 принципів відношення Біблії і закону. Звідки воно все це береться? Звідки взагалі пішло от закон, правова культура? Тому що право і закон, можна коротко так сказати, що таке право, що закон. Закон більш вужче поняття від права. Система законодавства, в яку входять закони, а також різноманітні постанови, різноманітні декрети, правова практика, роз'яснення тих чи інших питань, воно в сукупності становить право. То коли ми говоримо про закон, найперше, що ми повинні розуміти? Що найголовніше, законодавця, перший принцип, є Бог. Винахід закону, появлення закону – це промисел Божий, це не промисел людини, це не промисел парламенту конкретного, це промисел Божий. Наприклад, коли ми говоримо про вихід, 24.12. Дивіться, що відбувається. Чому ми, наприклад, дуже часто чуємо в Біблії закон Мойсея? Він виконував закон Мойсея. Це по закону Мойсея. Фарисеї дуже часто говорили з Ісусом, тому що нам Мойсей дав такий закон. Ми його дотримуємося закону Мойсея. І промовив Господь до Мойсея. Вийди до мене на гору і будь там. Дам тобі кам'яні таблиці. І дуже часто на цьому зупиняється. Бог дав Мойсею на горі кам'яні таблиці. Крапка. 10 заповідей. Ні, не тільки. Дивіться, що далі. Дам тобі кам'яні таблиці. І закона тобі дам. І заповідь, що я написав. Для чого? Для навчання їх. Перший принцип. Закон, заповідь. Право. Пішло від Бога. Згори. Коли ми говоримо висока правова культура, або дуже таке велике поняття верховенства права. От часто кажуть, от ваша країна повинна будуватися на основі верховенства права. Коли право зверху. Що означає верховенство права? Найперше воно означає те, якщо простою взагалі мовою,
що є люди, от ми є всі люди. І між нами так чи інакше виникають відносини. Так чи інакше. Ми йдемо з людиною. І навіть коли хтось когось чи подивиться, чи скаже слово, чи зачіпить, це вже відносини. Це вже суспільні відносини. Коли я їду на автомобілі, і хтось навпроти мене йде, це вже відносини. Коли я комусь щось продаю, а хтось в мене купляє, це вже відносини. І ці відносини просто так не можуть існувати. І Бог це чітко розумів, що просто так відносини, які не врегульовані на основі Його волі, Його бачення. Просто так суспільство не просто не може жити. Воно не відбудеться, як таке. Він коли каже, просто перебив. Тому, коли ми говоримо про верховенство права, верховенство закону, це найперше означає те, що є конкретна, ну можна сказати, установа, не в розумінні установа, а конкретно може субстанція чи річ, будь-що можна назвати, за допомогою якого вирішуються, врегульовуються наші відносини. Тому що в мене є моя воля, в Андрія є своя воля. І кожен захоче поступати так, як він хоче. Чисто скорослово хмати. Мені подобається твій шматок земельної ділянки, тому я собі його заберу. Щоб такого не було, стає щось вище. На що ми дивимося і регулюємо свої відносини. Ми здаємо верховенство закону або верховенство права. Це одна із речей. І другий аспект, звідки проходить верховенство закону або верховенство права, що воно найперше йде згори. І ми повинні розуміти, що найголовніший законодавець, який є, це Бог. І верховенство права, верховенство закону, найперше врахується на тому, що воно приходить згори. Давайте наступний принцип поговоримо. Бог дав закона для людей через Мойсея, бо сам найперше був зацікавлений в регулюванні між людьми відносин. І звідси можна формувати те, що без закону існування, розумне існування людини неможливе. Які місця писання? Без откровення згори народ розбещений. Коли ж стереже він закона, блажений. Бог розуміє. Розумієте, Бог просто до іншого висновку не міг прийти. Мусить бути закон. Тому що якщо його не буде, народ йде до розбещення. Людина, яка не має рами, і ці рамки сином не охороняється, або державою, чи конкретним представником влади не забезпечує, безперечно йде до розбещення. Однозначно йде до розбещення. Тому Бог каже, що без откровення згори люд розбещений, коли ж стереже він закону, буде блаженство. Загальний порядок між людьми, повага до прав, повага до інтересів, повага до власності і до один до одного – регулюється завдяки закону. Третій принцип. Закон обов'язково мав бути написаний та переданий іншими поколіннями. Сам Бог каже, і написав до Мойсея, і написав Мойсей цього закона, та й дав до священників, левіїх синів, що носять ковчег, та до всіх Ізраїлів старших. Всі закони, очевидно, мають бути написані. Очікувати, що сьогодні з'явиться новий Мойсей, абсолютно нереально. Абсолютно глупо. Бог одного разу дав свого закона і сказав, напиши і передай. Закон є написаний. Те, що сьогодні віруючі люди не читають закони, це біда. Пам'ятайте, нації або населення легко перетворити в рабську націю, перетворити в загальну сукупність, вибачте, назву слово таке, в зомбі, тоді, коли нація не читає і не розуміє свого законодавства і не знає, як захищати свої права. Врешті-решт, просто не знає своїх прав. Великим досягненням, ми, напевно, в історії вивчали такий період демократичних революцій, які мали місце в Франції, в Англії і в інших країнах. Це мало місце тоді, коли люди нарешті зрозуміли, що не один
навіть якщо він король, абсолют повинен правити нації. А коли завжди були великі абсолюти, завжди відбувалися зловживання влади. Завжди. Завжди проходила сваволя, і більше того, в абсолютів монархії завжди була тиранія. По суті, як хотів король, цар і його оточення так не робив. Тому дуже часто більшість народу було просто в папському становищі. Але коли приходило, завдяки, до речі, реформації, завдяки реформації відбулися буржуазні революції, коли прийшло переосмислення, так слухайте, а в нас же ж є права. У нас не просто є права фундаментальні, наприклад, право на життя, право на свободу, право на віросповідання, право на свободу думки, право на здоров'я. Людство зрозуміло, що в них є право. І в кожного це право є. Якщо я зрозумів, що це є право, що воно повинно бути? Зафіксовано. Написано. Написано. А якщо воно написано, значить що воно повинно бути? Гарантовано. Тому суспільство і люди приходять до такого висновку, що ми повинні укласти суспільний договір. Договір. Ми як суспільство наймаємо представників влади, які є гарантами закону. Ви сьогодні, наприклад, часто чуєте, що президент є гарантом Конституції. Сам по собі закон не існує. Наприклад, гарантом наших законів є президент або Конституція. Гарантом Божого закону є сам Бог. Розуміємо, що коли закон він є добрим, він визначає наші права. І він захищає нас. Це нас стимулює до того, що ми зобов'язані знати цей закон, читати його і шанувати його. Тому що так нам добре. Ми не можемо жити закон тут, а ми тут, і ми його не чіпаємо, він нас не чіпає. Тільки тоді, коли електрику вкрали, тоді він нас вдарив. Тому що до мене недавно зверталися одні люди з консультацією, що нам робити, а що трапилося. Ну там ми прийшли і перевіряючи, і що? Ну там наш лічильник крутив не в ту сторону. Я не повірю. Той, хто дає електроенергію, так? Що там? А, Бестриша кажуть. Хорошо. Йдуть Бестриша. Обов'язково закон мав будуватися, ще один принцип, на справедливості та любові. Чітко також в Слові Божому написано, що закон твій справедливий. І пам'ятаєте, коли Христос скаже, що є дві заповіді. Люби Бога і люби людину. В цих заповідях що? Закон і пророки. Закон. Весь закон причому. Тому ми з цього говоримо, що закон має мати дві базові принципи. Він має відповідати принципам любові, тобто найкращого інтересів для людей. І він має бути справедливим. До чого я веду? Якщо держава ініціює ті чи інші законодавчі акти, чи органи місцевої влади, і вони не відповідають цим принципам, це є підставою для того, щоб заперечити проти прийняття відповідних законів. Наступне, що дуже важливо, від людей Бог суворо, я причому наголошую, суворо вимагав дотримання цих законів. Не просто Бог написав, не просто Мойсею передав, а там же як хочете. Хочете дотримуватись, хочете, це ваша воля. Ні! Бог, якщо ви подивитеся в Старому Заповіті, дуже серйозно вимагав в народу Божу дотримання закону. Давайте декілька місць писань. І устави, і права, і закона, і заповідь, які я написав вам, будете держати, щоб виконувати їх по всі дні. А коли такого виконання не було, приходила серйозна відповідальність, серйозна кара. Дивіться, що в інших місцях писання пише. Послухайте те землю. Ось я веду цей народ до вигублення, бо до слів мої не прислухались вони, а законом його відкинуть. Народ буде вигублений, тому що той закон, який Бог постановив, народ просто відкине. І наступне, восьмі. Погине народ мій за те, що немає бачення згори. Тому що бачення ти відкинув. Відкину я й тебе.
щоб не бути для мене священником, а тому, що забув ти закона, забуду я синів твоє. Я хочу сказати. А, до речі, місце писання можна ще розповісти. Осія 4.6, Єремія 6.19. Да. І хочу прийти до завершення, тому що тема серйозна, але в нас небагато часу. От інколи кажуть за Ісуса і за благодать. Послухайте. Ісус дуже чітко сказав, що він не прийшов відмінити закон. Ну це парадоксально, він не може, це не нонсенс відмінити закон, на який Богу там і на якому все стоїть. Дивіться, що написано. В Матвія 5.17. Не подумайте, тому що хтось собі думав, прийшов Ісус, прийшла благодать. Все. Не подумайте, ніби я руйнувати закон прийшов. Ні. Я не руйнувати прийшов, а що робить? Ісповнити. Виконати закон. Виконати. Не просто забути, не просто десь там виконати. Правова культура. В Ісуса була найвища правова культура. 100% правова культура. І щодо благодаті. Благодать не відміняє закон, а є лише одним із інструментів, що допомагає виконувати його. Від Івана 1.17 Євангелія. Закон, бо через Мойсея був дан. Дивіться, новий заповіт, і теж чітко апостол трансформує, що закон через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилася через Ісуса Христа. Через того Христа, який чітко сказав, я прийшов виконати цей закон. Тому, дорогі брати і сестри, насправді система законодавства як Божого закону, так і нашого закону цивільного, який дуже багато перейняв багатьох норм з Божого закону, є критично важливим для того, щоб суспільство, не тільки суспільство перетворювалося в стабільне, правове, справедливо і любляче, але також, щоб і ми могли, формуючи відповідне законодавство, весь цей народ, який живе разом з ними, приводити до Господа. Тому нам дуже важливо, щоб нас не обманювали, але щоб ми дуже часто ставили тих, кого потрібно на місце, знати ці закони, шанувати і виконувати. І бути приміром. І бути зрозумілим, так. Хорошо, Андрій, спасибо. Я хочу так широко це сказати. Широко, дуже широко. Не знаю, що сказати. Я пригадую, в одній церкві проповідував другі, і перший проповідник вийшов, сказав всю мою проповідь. Це було важко, це сьогодні щось таке. Ну я справді жартую трошки. Я хотів би закцентувати свою увагу трішки на державних законах, і чому це потрібно, і які наслідки можуть бути, коли ми, як християни, недостатньо поважаємо державні закони. А як мені видається, що, знаєте, в нас, я не говорю за всіх, але в багатьох церквах, можливо, це в силу такого, знаєте, пострадянського минулого, є трошки така, ну, по-російськи, пренебрежительне отношення до державних законів. От коли ми говоримо про Божі закони, знаєте, про Біблію, про Слово Боже, про які, знаєте, навіть богословські там дискусії, то ми в тому, знаєте, такі посвячені, ми в тому, знаєте, такі от глибокі. Але коли йде мова про якісь державні закони, особливо, якщо це стосується таких, наприклад, тем, як корупція, як платити податки, так, то ми, знаєте, так ніби воно, ну, розумієш, я пригадую собі випадок, значить, в одній з церков стався певний конфлікт, значить, і одна людина, яка була стороною того конфлікту, вона захотіла подати в суд на керівництво церкви і для того, щоб скасувати реєстрацію церкви. От. І що цікаво, ця людина, вона справді по статуту церкви була права. Вона справді, значить, прочитала статут церкви, вона знайшла там певні прогалини, і вона, значить, захотіла подати в суд. Ну, слава Богу, що вона цього не зробила. Але коли я потім підійшов до пастора, і як юрист, я кажу, слухайте, а чого у нас такий от поганий статут? Як таке сталося? А він каже, ну а що? Статут – це не держава. Наше діло – служити Богу. А це не держава. Статут, там, документи якісь. Те саме, от ми зараз з Андрієм почали таку справу, ми допомагаємо церквам супроводжувати таку допомогу по юридичних питаннях. Коли, наприклад, земельні питання, нерухомість, зараз в Україні, хто знає, іде така хвиля перереєстрації статутів. І ви знаєте, величезні проблеми. Сьогодні церкви мають повний, вибачте, такий бардак в законодавстві, в своїх документах.
Але що найгірше, абсолютно не усвідомлюють якої-небудь потреби приводити це до вимог законодавства. Якщо ми, наприклад, подивимося от Римлянам 13 розділ, значить 14, там, де коріться своєю владою. От що значить коритися своєю владою? Ви знаєте, часто це так от трактується, ніби коритися владі, це так повністю виконувати все, що скаже там президент чи глава держави, і ні в якому разі йому не перечити. Але насправді, коли ми подивимося глибше в Біблії, Сергій дуже вже це так гарно розклав, що повага до коритися владі – це виконувати закони, які ця влада приймає. Це не просто коритися як особистості, а коритися законом. Тобто влада, вона свої рішення приймає через певні закони. І, до речі, деколи сама влада, вона не виконує цих законів. І це вже і така глибша проблема. І тут, ви знаєте, от, ми згадували проблему от, дорожнього руху. Да, от, Андрій казав, що їсти. У нас в день в Україні гине 12 людей на дорогах України. Такої цифри нема на сході України, де АТО проходить. 90%. Там набагато менша цифра смертей. Тобто в нас набагато більше людей гине на дорогах, чи від рук російської армії на сході України. Чому так відбувається? Тому що є в державі певні правила, певні закони. Зокрема, правила дорожнього руху. Це теж один з видів, скажімо так, законів. Це постанова Кабінету міністрів. Але є учасники дорожнього руху, які в певний момент вирішують, що в принципі, а хто сказав, що потрібно їхати там, допустимо, 70 км на годину? Як дорога добра, машина ще краща, можна ж краще поїхати. 140. Чи є, наприклад, двойна лінія, а я спішу, а впереді там машина, та ну і що, що там двійна лінія, а ну обжену. І так, знаєте, раз пронесло, другий раз пронесло, а третій раз вже прям заїхав на небо. Тобто невиконання насправді нашого закону, особливо державного закону, воно має для нас дуже такі, знаєте, важливі наслідки. І ще один момент, який я би я хотів заакцентувати, це те, що от ми сьогодні говоримо про реформацію, так, про реформацію суспільства, зараз величезний проєкт в Україні РСОД. Але якщо ми, самі як християни, не маємо до кінця сформованого бачення по виконанню державних законів, то як ми хочемо донести реформацію до суспільства і переконати, щоб все суспільство виконувало закони держави? Якщо ми, як християни, досі не маємо вирішеного питання, а як ми ставимося до корупції, як ми ставимося до податків, як ми ставимося, якщо ми бізнесмени, до того, що треба працівників оформляти, бо так закон каже, то як ми хочемо, щоб там десь на горі депутати, всі, хто при владі, щоб вони виконували цей закон? Якщо ми на своєму рівні не виконуємо закон, які християни, які віруючі, які мають конкретне повеління в Біблії це робити, то що ми хочемо людей, які не знають Бога? За сьогодні, можливо, це питання для дискусії, можливо, є якісь думки, було б добре, щоб послідкуватися. Так, є, звичайно, що є. Моральне місце він тут спрашивает с наших братьев и сестер верующих. Ну, взагалі, не суспільство. А, не суспільство, все понятно. То ваша модель в тому, що знизу треба починати, так? Виконання закону і знизу, і тоді воно десь може дойде. Взагалі-то, як ви розумієте, от, наприклад, ми тільки що мали класний попередній семінар про корупцію. От, наприклад, кажуть, чому державі... А корупція, це, до речі, теж яскравий такий приклад невиконання закону. І от насправді проблема в нас в корупції не тому, що зверху немає політичної волі. Це проблема, але це тільки одна з проблем. Проблема також, що нема тиску знизу. Тому що, наприклад, корупція, вона знизу вигідна. Тому що якщо, наприклад, не буде корупції, потрібно буде вчитися. А так пішов, купив сесію, купив диплом і маєш там чи бакалавра, чи магістра. Якщо не буде корупції, потрібно буде виконувати закон і служити в армії. А так підійшов до військкомат, домовився, тобі написали непридатний і все. І так безліч інших сфер. Потрібно буде там, знову ж таки, в тому самому бізнесі виконувати вимоги закону. Так прийшов інспектор, ти домовився і все. Тобто має бути, ну якби така, є таке слово, синергія. Да? Тобто коли є політична воля зверху, але також тиск знизу, тоді буде справді проблема.
История развитых стран показывает нам, что те страны, которые добились, ну, если мы говорим о коррупции, вот победе с коррупцией, да, они действовали, вот как говорит Андрей, что давление шло и сверху, и снизу. У нас зачастую пытаются надавить, чтобы оно пошло сверху, вот, но на самом деле, если оно не подпитывается массово снизу, то оно не будет иметь никакого влияния, потому что, в принципе, все уходит на него. А прежде чем сейчас мы вот как бы начнем уже общую нашу дискуссию, хотел бы, как бы два таких момента подытожить. Это первое, что я думаю, что в большинстве наших церквей и вообще философии христиан Украины до сих пор присутствует разделение на светское и духовное. Не могу сказать точно, но я думаю, что у нас это коммунисты были, в нашем случае. И мы до сих пор делим, что все, что не касается церкви, это все светское, но как бы греховное. И вот то, что говорил Андрей в плане, ну даже просто вот отношение священников и служителей к оформлению документов, которые в принципе являются, ну, узаканивают собственность церкви или узаканивают какие-то отношения в церкви, которые потом все равно же работают на церкви, если, на церковь, если оно все правильно сделано, да, то есть даже в этом проявляется такое вот нерадивое отношение, и которое приводит, к сожалению, очень часто к печальным последствиям. Ну, и я, и Андрей, мы знаем эти последствия, когда там церковь забрали в суммах, например, или, ну, не забрали, они судятся. И масса примеров таких, когда вот наше пренебрежение, то, что мы считаем светское, это не надо, это не от Бога, не надо на это обращать внимание, оно потом обращается к нам Богом. Вот. И потом мы вспоминаем о Боге и начинаем думать, Господи, надо что-то ж теперь делать, надо нанимать юристов. А юристы — это уже светское. Вот и получается сочетание духовного и недуховного. Хорошо, когда свои есть. Вот, да, первый момент — это то, что у нас до сих пор деление на светское и не светское, ну и духовное. На самом деле это не библейский пример. Да? У нас, у христиан, это все духовное. То есть мы все одухотворяем. Если мы так не подходим, то тогда у нас будут проблемы в нашей работе и в наших там отношениях с законом, да и со всем. Вот. Ну и второй момент, я еще хочу обратить внимание наше, когда мы будем обсуждать, это низкая правовая культура, безграмотность вообще христиан. Вот. Мы не говорим сейчас о нехристианах, да, то есть в Украине вообще слабая правовая культура или грамотность. Потому что, например, ну, я знаю, как юристы своей практики, то есть ко мне обращаются люди уже, знаете, вот как врачи. Юристы — это как врачи, то есть к нам обращаются тот момент, когда уже не лечить надо, а резать. Вот, так и вот обращаются в таком уже запущенном состоянии, что ты сидишь и думаешь, а как помочь? То есть тут уже, ну, иногда даже просто невозможно помочь, потому что люди, ну, из-за своей безграмотности, нерадений там запустили настолько процесс, что его никак нельзя решить. Вот. И христиане, кстати, к сожалению, страдают на этим, на уровне с неверующими. Хотя, мне кажется, в наших церквах достаточно проповедовать о том, что нужно учиться. И нужно учиться не только духовно, так, да, но нужно быть всесторонне развитым, грамотным, да, чтобы понимать то общество, которое тебя окружает, и, соответственно, вести себя в нем и, соответственно, влиять на него. Вот. Вот эти вот два момента, на которые хотел бы обратить внимание, а теперь мы можем как бы вот, слыша это все, подискуссировать на эту тему. Скажите, пожалуйста. Наверное, давайте тот, кто говорит, вначале представляется, чтобы мы понимали. Ну, я хотів би згадувати історію Троїщини, що сказати, експерту. Не секрет, що в сучасній Україні домінантом кризи є не соціальний економічний стан або проблеми його реформування, а низький рівень моральної, політичної культури, про те, що ви говорили, а також високий рівень правового нігілізму громадян. Тобто громадяни не хочуть виконувати те, що їм потрібно. Тому я, як науковець, я погоджуюсь з тими науковцями, які кажуть про те, що деградація суспільства, вона починається з морально-духовної деградації. Я також стикнувся з ситуацією в церквах, коли ти пропонуєш і кажеш, а як би ви хотіли, щоб вам
Я готовий вам допомагати, наприклад, я. Давайте зустрічатись, у вас проблема є, там квартирна плата, там або щось. Люди не хочуть, вони думають, що хтось прийде і хтось за них щось зробить. Тобто не сформована, нема такого ядра християнства, можливо, громадянського суспільства, яке узагальнить, візьме в себе і візьме на себе відповідальність за те, що робиться в нас в країні. Інакше це буде просто, ми поговорили і на цьому закінчили. Тому я пропонував би нам надалі спілкуватись, майданчик якийсь такий створити для того, щоб ми обговорили всі наші питання. Є якась така проблема, конфлікт, вирішили його і засвідчили. Людина, слухавши це, вона скаже, я хочу співпрацювати з такими людьми. Тобто повинна бути ідеологія, у нас в державі, ви дивіться, Конституція, норма прямої дії, так? В 15 статті Конституції не записано про те, що у нас немає ідеології в державі. Тобто ідеологія як національна ідея, немає її, от немає. Тому треба працювати над змінами Конституції, якось наближати церкву до держави, а не, вона відокремлена, я розумію, що вона відокремлена. Але треба все-таки формувати це громадянське суспільство і закласти цей фундамент вічних біблійських істин. І тоді ми зможемо виходити на всі ефіри там або і говорити, і запроваджувати, що це є вже нове свідоме громадянське суспільство. Не нове життя. Шоколадне, так? Да? А нове свідоме громадянське суспільство, яке зможе впливати і контролювати цю владу, яка нахабно страждає сьогодні. Ми дуже дякуємо за те, що там є декларації, які ми сьогодні бачимо. Але на сьогодні мене, як у не знаю, спеціаліста або професіонала цієї справи, я можу сказати про те, що сьогодні настільки зневажливо ставиться держава до свого народу, що отак ми поговоримо, і я не знаю. Вони, депутати, вони накрали, і зараз ми не знаємо, яким чином ми зможемо далі зробити так, щоб вони або поділилися, або я не знаю, щоб далі не крали. Ви розумієте? Вони чують і нічого не роблять. Через покаяння можна почати віддавати, як Матвій. Того, чим обидів, вас дав. Можна. Справа в тім, що... Представте, мене звати Тарас, я пастор церкви Дніпропетровської. Суспільствознавці говорять, що порядок у суспільстві забезпечується або буквою закону жорсткою, або свідомістю громадян. Да. Також відмічають, що в Україні склалася така ситуація, що буква закону вона працює тільки в третю чергу. В першу чергу це стосунки працюють, в другу чергу це гроші, і тільки в третю чергу буква закону. Прозвучала думка про божественне походження, скажімо, закону. Ось. Але тут мені здається, що є про що спорити, наскільки наші закони України мають божественне походження. Ось. Тому що якби від цього дуже багато залежить. Ми говоримо про низьку культуру правову, але мені здається, слід говорити і про низьку законотворчу культуру. Ось. У нас дуже багато законів, які... я сам вчитель права, я не юрист, але... У нас дуже багато непотрібних законів. Ось. Закони, які підтасовані під когось зроблені. Іноді буває, як при Даниїлу було зроблено, що спеціально закон він зроблений під Даниїла для того, щоб його посадити. Тобто ознаки авторитаризму того самого. Ось. Тому от, мені здається, що є зміст поговорити навіть про культуру законотворчості. Наскільки в нас... От я стикнувся, ми будуємо молодовний будинок. При всьому тому, що один із людини, яка з адміністрації, говорить, єдиний храм на весь район, який побудований правильно, відповідно, земля, це ваш. Ось я можу вам комплімент зробити. Але вона ж не знає, скільки це мені коштувало. І скільки я пройшов і зібрав
паперів, які сьогодні практично, ну, вже не треба їх проходити. От, наприклад, там містобудівне обґрунтування. Воно мені коштувало рік ходити за цими, а зараз воно втратило. Тому, мені здається, не дуже справедливо просто засуджувати наших людей. Вони просто виходять з ситуації з такої, як в одному фільмі хтось сказав, що по закону жити не буде. Йому скучно. В законі ні нічого. Он, закон мертв. Ні нічого лічного. От. І в нас от заставляють ось таким моментом. Тому це, мені кажеться, дуже глибока проблема. Як і низька культура правова, так і низька законотворча культура. От від цього можна? Ні, давайте вже послухати. Білорусь, Смоляк Сергій, Смолявичі. А наші республіки різні, я слышав. Но я і пастор, і в то же саме время я был до недавнего времени детям продав директором фирмы частной. Я вам скажу, что на самом деле законы есть, хорошие законы, но только надо их знать и настоять с тем, с кем работаешь. Ну, к примеру, приезжают с МАЕ, мы уже в Минске, например, что-то оформили документами, приезжаем в часть, было время, распродавали технику. Проезжаем час, сиди. Я говорю, знаешь что, ты долго сидеть будешь? Долго. Тогда говорю, попроси книгу, предложений и замечаний. Долго сидеть, не ходи, напиши пожелание. Через 10 минут той подполковник, который ссылался на то, что будешь сидеть, он сам уже бегает, как родовой человек, и только чтоб не писали. Дело не в этом, что... но работает то, что когда мы друг с другом, мы друг друга так уж привыкли, мы славяне, мы друг друга не уважаем. Мы не ценим свою жизнь даже. Ну, если воевать, так воевать, бомбить. Да. Друг друга, брат на брата пойдет, и не сомневаюсь, разрушит жилище друг друга. Но на самом деле учиться, а учиться мы можем только на законе. Издан закон, хороший закон, когда мы знаем об этом законе и можем потребовать от другого человека, от той же власти. Приходишь в исполком, и в исполкоме что-то не хотят. Ребята, я не ругаюсь с вами, пишу. Да. Абсолютно правильно. Ответ? Любой ответ, и он ответ. Потом есть прокуратура. Прокуратура дает тоже какой-то ответ. И на самом деле наворачивается клубок, который грозит не власти этой, грозит тому человеку, который хочет от себя что-то поиметь. Ведь на самом деле откуда появляются эти... ну, то есть за решение вопроса что-то появляется. Да, вот вы ходили. Но иногда, мы когда знаем, нас в Беларуси на одно 10 дней, на второе 15 дней, определенное законом. Не дашь, тот, кто не дашь, от кого-то зависит, и он будет наказан. Рублем из кармана достанет. И он любые, не хочет сказать, и он скажет, как-то ответь отписку. Но это же отписка тоже. Да. Факты. Это факты. То есть вот здесь вот учиться нам, каждому из нас. Но я сколько раз с ним встречался, ну и у нас же в Беларуси, я не знаю здесь, но в Беларуси да, не надо портить отношения. Ну не надо портить, ну тогда говорю. Занимайся. Но когда приходится мне приходить в исполком, они просто-напросто, ну, надоеда какая-то. Но на самом деле не надоеда, есть закон, который для меня, мне когда-то, может быть, он несовершенный, может быть, он не очень и для меня, но есть возможность. Как-то раз приехали проверяющие и проверяются. Ну иногда же у нас проверяют и хотят именно снять деньги.
Ну, официально снять деньги. Но у нас, тем более, законы, они и одно трактуют, и другое трактуют. Ну, когда ты знаешь эти законы, и одно, и другое. И я помню, когда мы начали разговор с этим, ну, с этим проверяющим, с КРУ Минфина, то эта женщина говорит, а тебя давно налоговые не проверяли? Я понял, что надо на какую-то сумму, то есть подписывать, потому что с другой стороны можешь получить большие проблемы, начнут тебя просто гонять по кругу. Ну, добьешься своего, но на самом деле где-то в какой-то момент, потому что и наши противоречащие законы у нас есть, да и у вас тоже, наверное, то же самое. Что-то самое. То же самое. Поэтому, когда мы знаем, они тем более, те, которые проверяют, они сами толком не знают. Они такие же самые, как мы. И те, которые, к которым мы идем, они тоже толком не знают. Они по какому-то вот этому по шаблону проверяют, глядят и что-то. Будем знать, будем интересоваться. И это покажет. Это поможет. Да. Константин Криворог, пастор церкви Украины. Я учу о том в церкви, сам стараюсь о том, чтобы мы, верующие, евангельские, мы были законопослушными. Да? И это нормально все. Кратко опишу, с чем сталкиваемся. Газовый террор. Я не знаю, может быть, это Днепропетровщина, либо это другие области, особенно Кривий Рог. Постоянные такие карусели, тех условия, постоянно эти законы, они как-то там эволюционируют, и причем эта система создает сателлиты, посредники. То есть я сейчас, вот у меня сейчас обложено тех условий по воде, по молитвенному дому, тех условий по горгазу. И причем те условия, когда, которые мы раньше выполняли, там 5 лет назад, они сегодня уже там не соответствуют, надо всю эту систему. И у меня такая, ну, слаживается ситуация, что или люди мерзнут, то есть как бы в нашем служении финансовая нагрузка, все, чтобы это выполнить, я просто, эти сателлиты, они просто стоят и ждут. Ну, они сами с этой системы, с этих кабинетов, просто не знают, как вот, ну, пройти эту дорожку протоптать, и передо мной тоже выбор, что мне делать. Пойти как бы с этой системой на какой-то такой вот договорняк, извините за жаргон, но, ну, просто я, ну, согласен с Тарасом, что не только, ну, правовой нигилизм, как было сказано, наших людей. Мы хотим быть законопослушными. Но я как пастор, чтобы мне выполнить, церковь небольшая, я не могу позволить себе, ну, скажем, я молюсь за администраторов и за юристов нашей поместной церкви, чтобы это было вообще как бы, вот. Но вот подскажите, вот на данном этапе, то ли это маленькие церкви должны, ну, скажем так, объединиться, действительно структура там в каждой области или как, но это просто невозможно. Это вот как апостол сказал, нехорошо нам оставить, и я, и администратор, и Бог, и по оргазу все должен там законы, все эти зоты там по воде, это просто бесконечно. Ну, дайте совет. Ну, совет я могу дать только один, когда меня спрашивают об этом, я всегда советую обращаться к юристам. Потому что, ну, на самом деле, когда мы смотрим, если бы мы были руководителем своего предприятия, да, ну, или бизнеса своего, то есть мы понимали, что мы можем понести убытки, мы понимали, что есть возможность как-то минимизировать эти убытки, да, то есть, то мы бы обратились к тому человеку, который бы мог бы нам помочь их минимизировать, для того, чтобы часть прибыли все-таки осталась у нас. Вот. И мне кажется, то же самое и с церковью, что, ну, не зря Бог предусмотрел так, что есть там различные профессии, да, вот, есть медики, которые лечат, есть юристы, которые там могут решать вопросы по закону, да, есть там сантехники, которые делают сантехнику,
То есть нельзя быть во всем профессионалом, да? То есть нельзя быть и пастором, и сантехником, и газовщиком, и этим, да? То есть в чем-то ты будешь все равно не родить. Да. Вот, поэтому логически, когда можно обращаться к профессионалу, чтобы он решил вопрос. Если на это нет финансов, то, ну, сейчас есть масса услуг, когда можно взять какой-то абонемент. Ну, тут мы уже как бы переходим в такую часть практическую, да. Вот, когда, например, есть услуги бухгалтера, абонемент, да, и вас будут обслуживать там за 300-400 гривен в месяц, бухгалтер будет там выполнять какую-то определенную работу. То же самое есть и фирмы юридические, которые берут на абонемент, они обслуживают, и не можете сами, можете объединиться там еще с какой-то церковью. Вот. Но это будет все равно для вас лучше и безопаснее, чем вы будете сами решать. Ну, некоторые вопросы вы решите, и в любом случае пойдете дальше, я уверен. Некоторые отпадут со временем сами, потому что, как говорила моя сестра, работа должна вылежаться, и потом часть из нее уже не надо будет делать. Вот, так и здесь. То есть, какие-то вопросы, они просто отпадут, потому что пройдет время, вот, и что-то поменяется. Но я бы советовал как бы не затягивать и обращаться к... Дійсно, тут треба з'ясувати конкретно, які є вимоги того, що не відповідає. Тому що, скоріш за все, в таких речах, які ви говорите, може мати просто свавілі конкретних чиновників, які просто обманюють. Тому те, що Андрій каже, що треба мати юриста, звичайно, з такими ситуаціями треба мати юриста на місці, да? Що людина може вивчити. Але якщо у вас, принаймні, немає юриста, те, що кожен із нас може робити, будь-яка вимога, яка висувається до вас, навіть тих технічних умов, і те, що брат казав, так? Дуже важливо з'ясувати конкретну позицію. Тобто приходить конкретний газ, там, представник газконтори чи світлоконтор. Вас не відповідають, які то умови, ви повинні це зробити. Те, що він сказав усно, це він може вдома розказувати. Так? А ви зразу кажете, на підставі чого ви вимагаєте ось такі речі. Він повинен послатися, чи дати вам конкретне розпорядження, чи конкретний витяг з конкретного законодавчого акту там є. Звичайно, він скаже, чи да, наказ відповідний, чи приписи. Він скаже, в мене такого немає. Тому ви звертаєте вже як офіційна особа, як керівник церкви. Ви на вашому бланку. Все треба ж робити так, нормально, офіційно, солідненько. На бланку вияснити в абзаці першому, що я зіткнувся з такою ситуацією. Прийшли отакі-то, встановити, що за особи прийшли. Ви хто? Дядя Петя? Ні. Кожен, наприклад, представник газконтору, чому він має мати посвідчення. Ви прислали посвідчення, тому що корупція, вона не просто так існує. Корупція має обличчя. Обличчя. Корупція має прізвище, ім'я, по батькові. Хто такий, звідки, чого прийшов? Розумієте? А це вони вже починають боятися. На підставі чого прийшов? Розумієте, вам треба будувати грамотний запис. Ага, ви прийшли, добре. Просто так прийшов дядя Петя, не можу. Наряд є. Який наряд? Хто виписав наряд? Чому виписав наряд? Розумієте, зразу, от такі елементарні речі, які в кожного з вас є в комп'ютері. Ну, можна почитати, можна знати. Все. Зрозуміло, дядя Петя прийшов, Петя Петрович. Записали все, і пишете в зверненні. Петя Петрович прийшов, розказав мені це. Я вважаю, що його дії є незаконні. Тому на підставі того, і закону України про звернення громадян, він не є важче, ніж книга повторення закону. Просто почитати закон України про звернення громадян. А легко пишеться. Інколи люди кажуть, ну що це закон, я ж не буду читати, я там нічого не розумію. В принципі, це не важкі документи. Бюджетний кодекс може важкий, митний кодекс може важкий, закон України про звернення громадян, да, податковий кодекс може важкий. А закон України про звернення громадян, як і 80% всіх законів, написано нормально, доступно, зрозумілою мовою. Просто не полінували, сіли, почитали. Так ви вже король, ви вже озброєні, ви вже знаєте. І ви написали, в двох примірниках написали, більш того, написали окремо. При розгляді мого питання прошу запросити мене. Це регламентує закон України про звернення громадян. І так само, представляєте, ви не пес, ви не хвіст собачий, який прийшов, ви представник церкви, громади. Ви представник людей. Прийшли і сказали, а що тероризмом займаєтесь?
хто на якій підставі дав цим людям допомагати займатися тероризмом. Я думаю, розумієте? Займайте активну громадянську позицію. Займайте елементарні речі. Написали, відповідь є в прокуратуру. Раз, раз, що за дядьки хуй. І все, захищайте себе, не будьте жертвою. Я ще хотів предложення одного, ну, для Константина предложити. Кроме того, что было сейчас, можно, да? Да, значит, я просто советую вам, ну, я знаю, что такое, как разговаривать с этими службами, инстанциями. Если у вас своего нету юриста, а там нужно, чтобы человек был подготовлен и подкованный. Сколько бы вы законов не изучали, но если вы вот это, ну, как, ну, не изучали, но то, что юристы изучали, вы не проходили это, не пропитывались, у вас нету этого, ну, как, дара сказать, понимаете, защищать права и интересы, там, все вот эти лазерки, тонкости, аналогия закона, аналогия права, то принципы, и пошло. Если у вас нету юриста, обратитесь в ваше объединение. Может быть, в вашем объединении найдется юрист, Благодарите. Да, может быть, еще и на зарплате. А может быть, скооперируйтесь, там несколько церквей, и у вас будет юрист, которого вы будете содержать, помогать, он будет вам все ваши вопросы решать. Потому что когда приходишь вот этим вот делателям, ну, скажем так, там, в разных инстанциях, они что-то сляпнули, а ты даже не знаешь, правильно они сказали или неправильно, обманули тебя, не обманули. То есть нужен, тут должен быть человек, который с ведущим в этом, который даже если не все знает, но он чувствует, у него чутье юриста есть, понимаете? Он сразу знает, что тут что-то разводят, тут что-то тут не то. Он 2-3 слова сказал, все, начинает вокруг него строиться. И уже ему поклоняются, понимаете? Да, грубо. А если церковь... Если человек юрист приходит, то они уже совсем по-другому себя ведут, понимаете? Я серьезно говорю, вот это попробуйте этот метод. Дальше, второй, продолжаем. Если, я не знаю, в объединении вы, не в объединении, в союзе, не в союзе, автономная, например, церковь. Второй вариант. Молитесь Богу, говорите, Господи, дай мне брата, юриста, а может быть и ни одного. И Бог показывает, в какой союз объединения обратиться, или в соседнюю церковь. А может, у баптистов есть там человек, который сведущий. Не только за юриста, но и связывали там газовые. Хорошо. Одно дело молитва, второе дело слово, есть дело. Об Иисусе что написано? Сильные условия в деле. Нужно, чтобы еще человек кто-то разбирался. С ними разговаривать, это нужно, чтобы человек был действительно, сколько ты законов не изучай, но если ты это не проходил, ну, там несколько лет не тратил, там, штудируя, вникая, вырабатывая это чутье там, и так далее, не говоря о дарах. Там, что-то. Наверное, да, духом спасибо. Тут не надо. Нет, дары духа, подожди. А, хорошо, у нас немножко дело выбилось. Просто конкретно подписывай, все, да. Союз, братство, объединение, если нету у соседей и так далее. Все. А гроши не дают, на церкву кажете, юриста запрошуйте на церкву, кажете, бабусь, дедусь, які є, в кого два яйця є, в кого є кусок ноги, в кого є кусок капусти, завтра принести, юрист буде працювати, і все. І все. Чого вкладаємо, подкормимо. Я думаю, что еще момент такой вот, о котором мы, ну, говорим, но он недосказанный, что все наши проблемы церковные, большинство из них, они тянутся из прошлого. Вот. Они тянутся из прошлого, и они связаны с о том, о чем мы говорили в начале, что церковь сразу не делала все правильно. Вот. Я не говорю там в вашем случае или в вашем случае, я просто говорю взагалі, вот, из той практики, которую я знаю, 90% это то, что в самом начале оформляли землю там абы как, извините, там, на кого-то. Как-то там потом, да, с обещанием, что кто-то ее подарит, да, не подарили. Да. Строили абы как с мыслью, что потом ее узаконят, то строение, да. Вот. И изначально делали что-то, ну, смотрите, 99% церквей не имеет пожарной системы безопасности. Я понимаю, что проблема вызвана финансами, потому что ее провести это очень дорого. Но ее не имеют и не имеют до сих пор. И любая пожарная, ну, сейчас там у них мораторий на проверку. Но это все равно, это временные такие. Здесь есть. Я же не 99, я же не сказал. 100, вот. Да. Я просто хочу сказать, что мы очень часто думаем, что нас государство или органы, или какие-то коммерческие предприятия, которые являются там ОГАЗы, да, ОГАЗы или ГОРГАЗы, они же коммерческие предприятия, нас как-то оказывают на нас влияние. На самом деле перед ними ставятся определенные требования, да, то есть они должны обязать клиентов, которые пользуются их услугами, соответствовать определенным терминам.
критерии. То есть, ну, та же самая пожарная безопасность. Они приходят и говорят, вам надо поставить пожарную безопасность. Это стоит столько. Вот вы можете там с нашей фирмой заключить контракт, да, там это сделают за два дня. Можете там с кем-то другим, но тогда вам придется у нас брать тех условия, что значит, что вы тоже должны что-то с нами заключить. Ну, то есть это уже как бы там такое, техника. Но тем не менее, это надо сделать. Если оно не сделано, в любой момент вам могут прийти и выписать предписание и сказать, у вас есть месяц на то, чтобы установить безопасность, если нет, мы закрываем здание. Я знаю, какие случаи были. Мы в Херсоне закрывали так церковь. Ну, как бы мы вопрос решили. Вот. Но опять-таки, вопрос решился не благодаря де юре, да, закону. Он решил, потому что его невозможно решить закон. Его возможно, если они поставят систему безопасности. Он решился благодаря отношениям. То, что оказалось, что у кого-то есть с кем-то отношения, да. То есть в данном случае юрист, это был человек, который просто выявил эти отношения. Понимаете? Но если бы изначально сделали бы правильно, не поторопились бы войти в здание, сдать его, да, там, сделать штукатурку, а потратили эти деньги на безопасность, а потом бы через время сделали бы эту штукатурку и красоту навели, у них бы не было этих проблем. В суммах я знаю ситуацию, когда церковь оформили на человека, человек, будучи пастором церкви, потом стал неверующим, человек забрал здание, понимаете? Ну, то есть, как бы, и юридически у него не заберешь, потому что оно на нем. Его власть. Вот. А духовно и морально на него ничего уже не действует, понимаете, у него нет совести. Вот изначально церковь пытается, или верующие люди пытаются прийти мирским путем, путем удешевления, путем, а как бы легче, а как бы проще. В итоге в оконцовке оно выходит намного все дороже, неприятнее и очень болезненно, чтобы его решить. Вот. И здесь вот в этом и заключается наш вопрос сегодняшний о правовой культуре. Правовая культура христиан она заключается в том, что может быть мы не войдем в это здание в этом году и не сдадим его в этом году, но мы сделаем все правильно, как бы нам это было бы не дорого и не стоило, чтобы потом у нас в будущем не было бы проблем. Мы будем точно знать, что у нас есть проект на это здание, что у нас есть, у наших архитекторов, я вижу, у нас есть лицензия на то, что они могут выполнять эту работу, да, что у нас есть все технические условия, что у нас все сделано правильно. И тогда никто не может прийти и сказать мне, что тебе надо переделать систему водопостачания, потому что у вас нарушение, или газовую разводку, потому что у вас нарушение. А кто же делал газовую разводку? А делал, это я вам реальную ситуацию, а делала газовая служба, но делал подрядчик у газовой службы без лицензии. Сделали на миллион гривен, извините меня, разводку по всему этому, по всем зданиям, несколько зданий там подключили. И в итоге пришлось это все дело болезненно решать. Вот. И таких масса историй. Это то же самое, что касается нас. Вот. Когда нас штрафуют за нарушение правил дорожного движения, нам кажется, что быстрее и безболезненнее просто дать человеку дать. Потому что если в случае, если он мне выпишет штраф, то мне надо пойти в банк оплатить его, да, или там зайти в Приват-24 оплатить. Потом сходить на суд, если это все-таки выше определенного, да, там, статьи, которые подпадают. Это очень много действий, которые нужно сделать. Лучше мне дать ему 200 гривен там, или 300 гривен, и дело закроется. Ну, легче-то оно так, но правильнее это пройти всю процедуру и потом иметь чистую совесть перед собой, перед Богом и... Но же полиция не выгрузит. Я что не дает? Полиция у нас, да, действительно, вот я за полицию не могу сейчас ничего сказать. Но между областями у нас не полиция работает, а милиция, да. А служба ГАИ. Ребята, никакой земли, никакие согласования. Стоп, нам говорят, стоп, последний комментарий. Сколько земли? Коли ми починали будівництво, ми казали, по закону України нереально законно побудувати будинок молитви. Я сам не знаю. Ні, подождіть, ми прийняли це як виклик свого роду. І сьогодні я можу підтвердити, що по закону України можна побудувати законно молитовний будинок і навіть оформити землю. Тільки потрібно робити все по порядку більше і без копійки наліво. Да. І спрощені процедури зараз. Да. Зараз набагато. А як побудували? З самого початку, як побудували? Бачите, так? Ні, ну,
А люди будують, а тоді ми всі завжди намагаємося пойти в цьому рішення. Ви молодець. Для наших друзів юристів. Підкріплення таке. Ні, ну ми знаємо, що ви що я кілька зданий строїв, я знаю, що це реальна річ. Але це як виключення, на жаль. Ну это выключено, потому что выключение, как ты говоришь, потому что все понимают, что легче и быстрее построить спрощенным путем. Вот, потому что так ты будешь строить 2-3 года, а так ты можешь построить за полгода, и, конечно, эксплуатацию, и все. Через, ничего страшного, что через год оно у тебя завалится.